Значить, будь ласка, представтеся, будь ласка. Місто Миргород, Хрусталюв Євгеній, член громадських рад міста Миргорода і Миргородського району. На проведенні акції проти безумних тарифів оцих зібрали підписи, 1015 підписів, за те, щоб газ був не більше 4 гривень для населення України і прибрати оплату за транспортування будь-яких комунальних послуг. Депутати міської Миргородської ради разом із мером міста Миргорода проголосували на сесії і підтримали це рішення. Після цього вони направили наші документи і свої документи в Верховну Раду, в Кабінет міністрів і в Офіс президента. Чекаємо відповіді. Слава Україні, вільні від олігархів. Ага. Я дякую вам. Можна ще уточнення? Ви в газові контори також направляли, звичайно. Так, облгаз Полтави направили ці документи. Ну, я от вам скажу, що в Києві у нас ми розповсюджували і в Фейсбуці 3 гривні, що найбільше, без транспортування. Ось, і стосовно того, щоб перевезти і поставити на баланс газотранспортні мережі. У вас які документи? Створені такі документи? Газотранспортні мережі всі повинні належати державі Україна. Ніяких посередників, ніяких фірм-прокладок. Газ повинен іти держава і населення. Ніяких прокладок між цими не повинно бути. От я хочу вам сказати, що в даному випадку у нас держава олігархічна. Якщо ми побачимо, у нас повністю бюджетом розпоряджаються і потоками олігархи. Тому якщо ми говоримо держава, ми повинні знати, що це олігархи. А олігархи – це значить наша держава. Я можу сказати, в інших регіонах як зробили? Вони просто утворили свої органи самоуправління протоколами і поставили на баланс, так як це все належить згідно статті, по-моєму, 16, що воно всі надра належать народу. 13, дякую. І тому ці газотранспортні будуть у вас під руками, у вас вони будуть відкриті. І таким чином зробила Хмельницька рада, по-моєму, і ще там інші ради зробили таким самим чином. Як ви думаєте, чому б вам так не зробити? Значить, наше місто Миргород не потягне, тому що у нас на балансі стоять больниці, які ми приєднали від району. Просто в міста не вистачає бюджету обслуговувати ці труби. Це все-таки, можна сказати, це не водоканал, що воно ржавіє, воно там всякі накипи і все таке. Газові труби, вони дуже такі довго стоять. 70 років вони вже стоять на Україні. Да, і вони все-таки досить таки довго можуть стояти, я вважаю, і не так багато. Миргород дуже з великою казною, дуже багате місто. Якщо навіть села ставлять собі на баланс, я думаю, що все-таки треба було б, можливо, краще вивчити це питання, подивитися розходи, взяти з балансу на баланс не просто так, що попало. Ми їм уже платили, вони мають, як сказати, в державі є кошти, і це ваші бюджети. От, і між бюджетами це все можна вирішувати, але це просто буде в ваших руках безпосередньо. Але ви все одно таки, як нашій державі віддати, це тільки в руки олігархів. Будемо працювати на це питання. Я думаю, що треба ще подивитися, як у людей, порівняти, згуртуватися і допомагати один одному, в кого старіші труби, в кого новіші труби, хто сам собі проводив нещодавно і мусить платити так, як усі. При тому, що вони за свій кошт це все робили. От. Ну, я вам бажаю успіхів. Дякую. Ось, дякуємо вам. На все добре.